Чоловікові, котрий посеред ночі проник у чуже помешкання і кинувся із вилами на поліцейських, обрали запобіжний захід. Він охоче розповів нашим журналістам, чому погрожував копам і подався на втюки. Нагадаємо, інцидент стався вночі 14 вересня у селі Липини під Луцьком. Правоохоронці були змушені застосувати зброю. Затриманого Василя ведуть у кайданках. Чоловік кульгає, бо ж прострелена нога. Каже, що геть не може пригадати, як і чому його занесло в чуже помешкання. Хоча живе навіть в іншому селі, в Коршеві. Не пам'ятаю, не знаю, не скажу. Бо я був п'яний. То я не скажу точно. А з якою метою ви туди пішли? Не знаю, що мені зайшло в голову. Коли поліція близько третьої ночі приїхала на виклик, Василь здаватися не захотів. Пішов на радикальний крок вила. З ними кинувся до копів. Оце він добре пам'ятає. Мовляв, то так хотів їх наполохати. Злякались хлопа з вилами чи ні, але відкрили вогонь і поранили Василю ногу. Вибивте назад! Що я проти стріляю? Я не мішка, я працівник поліції. На кітін! На землю! На землю! Ну, а пам'ятаєте, як ви вила брали до поліцейських? Я пам'ятаю, це пам'ятаю, до вила. А чого ви їх взяли? То ви там на місці взяли, які побачили? Так. А чого? Ну, я знаю. Не пістолети достали, почали угрожати. Хтось там визвав, не знаю, хто там визвав, сусіди чи хто там. І цього не почали, я не хотів здати. З вилками кидався. Потім почав втікати. Почали по мені стріляти. Я ногу. Ну і куди ви побігли? Куди? В поля втікав. А куди втікають всі? Під покровом ночі на якийсь час Василеві ще вдалося сховатись. Але о 7-й ранку втікача затримали. Чоловіка оглянули медики. Слідчі просять для нього домашній арешт. Випадок визнання вживатості Панасюка Василя Адамовича вчинені ним кримінальних правопорушень станом загрози покарання виді позбавлення волі до 3 років. Тепер Василь уже шкодує про свій вчинок. Ну, винуватий я сам. Хотілося б, щоб того не було, а щось так вийшло, не знаю чого, що в голову стрелило. А ви десь працюєте на роботі? Ну, до цього то на фермі там я допомагав гній качати. В Коршеві? Так, підробляв. Має двоє дітей, каже чоловік, дружина з іншим. Суддя вирішує, що найближчі 2 місяці Василь ночуватиме лише вдома. Ніяких нічних походеньок. У нього тепер домашній арешт. Значить, з 20:00 до 8 години ранку повинні перебувати за місцем проживання. Зрозуміло? Все. І обов'язки, які були оголошені. Тому всім дякую за увагу, до побачення. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.